Один мільйон дерев життя в Україні з нагоди Всесвітнього дня землі, який відзначають сьогодні, стартувала світова акція з висадження рослин. На Київщині центральною локацією цього флешмобу стало місто Ірпінь. Там зараз перебуває кореспондент Даніїл Снісар, він на прямому зв'язку. Даніїле, вітаю, розкажи, що відбувається в межах акції, хто бере в ній участь і врешті, чи висадив ти своє дерево? Вітаю, Ірино. Так, доклав рук до однієї з лип за моєю спиною. Тепер вона тут зростатиме. А загалом у ініціаторів цієї екологічної акції цілком амбітні цілі – це висадити 1 мільйон дерев лише за одну добу, за сьогодні. Основна мета – це відновлення екосистеми, а також об'єднання людей навколо цієї екологічної ініціативи. Адже це питання дуже болюче і важливе для української екології, які було нанесено збитків на сотні мільярдів доларів Російською Федерацією, країною-агресором, внаслідок війни. Зараз у ці хвилини у 70 локаціях по всій Україні, а також у 30 країнах світу відбувається висадження дерев. Зв'язок тримають через телемости. І от, власне, набережна Ірпеня була обрана такою центральною локацією через те, що це місце – це прояв українців як символ мужності і незламності. Тут же з'явилося 50 нових дерев. До їхнього висадження долучилися високопосадовці та представники дипломатичних установ. По цій набережні дуже багато було перевезено і людей, багато було перевезено і боєприпасів, і вона, на жаль, була дуже сильно пошкоджена. На цій набережні десь 120 дерев було пошкоджено. Зробити наш вклад в екосистеми города-героя Ірпінь. Ми зробимо все для того, щоб він залишався, як в нашій пам'яті, як місто-герой, як місто-парк, місто-сквер, місто-ліс. Спочатку ось цей великий працівник має посадити там з синьою лопаткою, а потім після нього я хочу продовжити це робити і далі, тому що це допомагає Ірпеню і нам всім. І сподіваюся, що відстроїть Ірпеню знову в один красивий міст, по-моєму, був, і більш красивий, ніж він був. Має ця акція і благодійну складову. Саме сьогодні було оголошено збір коштів за програмою «1000 дронів для України». На ці гроші будуть закуплені дрони для наших військовослужбовців на передовій, аби вони могли стежити за ворогами, виявляти їхні позиції. Робимо все для того, щоб спасти життя наших захисників на передовій, тому що ця акція по цілому світі сфокусована на підтримку проєкту «1000 дронів для України» та збору донатів на наші дрони і пташки, які рятують життя хлопцям. Тому ми закликаємо цілий світ до підтримки України, до того, щоб українці єдналися довкола України і ця тема не пропадала. Загалом до кінця 2023 року активісти обіцяють висадити 5 мільйонів дерев. Ну, а ще анонсували свою готовність до створення алеї героїв, алеї перемоги у Криму у жовтні. Тож будемо сподіватися, що цей час звільнення Криму вже буде незабаром і зустрінемося вже там. Ірино. Віримо в це, Даніїле. І дякую тобі за роботу. Даніїл Снісар про світову акцію із висаджування дерев.